Всім привіт! Сьогодні покажу, як зберегти радіостанцію на номер, який вам потрібно. Шукаємо радіостанцію, нажимаємо кнопку Set і номер, який вам потрібно зберегти радіостанцію. Зараз вам покажу. 109. Нажимаємо кнопку Set. Нажимаємо, наприклад, кнопку 4. Все, збереглося. Шукаємо далі. 103, 101 3 FM. Кнопка Set на кнопку 6. От зараз можемо переключити на кнопку 4, на кнопку 6 і вибиваю всі радіостанції, які збереглися. Всім удачі! My soul into the message, write on my poems, or the few that lifted me, took to me, shifted me.